Вітаю вас на Політека онлайн, студії Інга Мазеря. Наш гість сьогодні Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний. Вітаю вас, Віктор Васильовичу. Добрий вечір. Перша тема, яку ми з вами зараз будемо, про яку ми будемо говорити, це НАЗК. І мені навіть з вами буде дуже цікаво про це говорити, ще й тому, що ви минулого року майже стали членом НАЗК і навіть могли очолити. Очолити я б навряд чи зміг би, мені б не дали його очолити ніколи. Член НАЗК я теж став, знаєте, саме заради того, щоб трохи закамуфлювати от той вибір, який був в НАЗК, як туди набрали Карчак і Скопича і таке інше, тому що я бачив, що керований процес йшов в самому початку. Розумієте? І я і вийшов з того НАЗК, тому що я зрозумів, що воно буде абсолютно керуватися ззовні, а освячувати просто-напросто якісь чиїсь ігрищі я не хотів. А ви побачили, що це така система, чи ті люди, наприклад, там Наталія Корчак, що вона людина, яка буде працювати на президента? Дивіться, я рік назад тоді якраз таки і написав, коли почалась тиск на НАЗК, на НАБУ, потім були такі спроби поміняти законодавство щодо антикорупційної діяльності. Я написав, що в принципі ця політична система, яка на сьогоднішній день є, вона абсолютно не зацікавлена в тому, щоб були дієві антикорупційні органи. Тобто вона це все робить під тиском. От створення НАБУ, НАЗК, це все створено під тиском. І не тільки під тиском самої України, да, це що там був тиск спочатку, майданний тиск, коли приймалися ці закони, а вони ж сприймалися не в цьому парламенті, вони приймалися в минулому парламенті всі основні закони. Вони приймалися двома пакетами в квітні і в жовтні 2014 року. От, під тиском. І під тиском, особливо це зроблено під тиском наших міжнародних партнерів. Це давили американці, це давили МВФ і таке інше. Коли все це було створено, треба зробити цій системі, щоб зберегтися, треба дискредитувати всю антикорупційну діяльність для того, щоб зберегтися. Чому? Що таке наша українська політична система? Це система олігархічної клептократії в економіці, тому що у нас немає конкурентної економіки. У нас економіка базується на монополіях. Монополіях на природні ресурси, монополіях на доставку цих природних ресурсів, на монополія на, скажімо, головні ресурсні потреби людини, світло, газ, вода і таке інше. Підігрів, тепло, все у нас знаходиться в руках у олігархів і людей, які навколо них знаходяться. А навколо цього вже росте невеличкими там островками інша якась економічна діяльність. І вона невелика абсолютно. Вона абсолютно невелика, тому що якщо візьмете подивитись, хто у нас основні там платники податків, то якраз такі оці олігархічні монополії є основними платниками податку, або ті, хто мають, знаєте, величезні, ті, хто платять величезні акцизи, там, табак, алкоголь. Ну, тобто не середній бізнес, як ні. Це середній там, бізнес, клас. Середній бізнес – це головний ворог цих монополістів, розумієте? І тому в нас нічого не робиться для того, щоб середній бізнес підіймався, тому що це люди, які самодостатні, і вони з цим не будуть погоджуватися. Так от я сказав, що ця система, яка складається з монополії в економіці, монополії в політиці, тому що ці партії в основному це те ж саме ті партії, які вже 20 років обслуговують ці олігархічні картелі, розумієте? І ще монополія на ЗМІ. От ми сидимо з вами в маленькій кімнатці, де ви там даю вам інтерв'ю. А раніше ми з вами зустрічалися на великих майданчиках, да? Але олігархічних каналах. І коли, в принципі, ваша класна передача стала руйнувати цю монополію, і коли ваша класна передача стала небезпечною, в якій ви брали участь для цієї монополії в політиці і в економіці, її закрили. І Савік Шустер поїхав в Європу і там, напевно, себе добре почуває. Так от, ця система абсолютно не зацікавлена в тому, щоб нормально працювали антикорупційні органи. І вона буде дискредитувати їх, як тільки зможе. І це я бачив вже на прикладі конкурсів, які проходили. Перший конкурс, який відбувався, це конкурс НАБУ, я там теж брав участь. Ну там, скажімо так, втручання було тільки на останньому етапі конкурсу. Да? От коли обирали там між Ситника і Сирова, там таке. Ну, коли мене не пустили в фінал, скажімо так. А от вже конкурс в НАЗК, він абсолютно був керований з самого початку. Він був керований з адміністрації президента, з Кабміну, люди, які були включені звідти,
вони абсолютно чітко могли контролювати всі процеси, вони домовлялися з певними активістами, вони домовлялися за певні голоси і таке інше. І цей всей процес був абсолютно керований. Тобто, хто повинен пройти? А от, знаєте, от давайте, хай там пройде така людина, яка науковець великий, Корчак. Ну, науковець – це дуже добре. От, але, в принципі, там повинна була людина, яка має якийсь певний стрижень. А чому цей науковець повинен прийти? А потім ми дізнаємося, що у цього науковця є дуже хороші зв'язки з паном Турчиновим, да? Родичі цього науковця. Дуже непогані зв'язки з Турчиновим. А чому повинен прийти Скопич? Ну, він хороший бюрократ. А потім ми дізнаємося, що просто цього хорошого бюрократа лобіює голова державної держслужби, да, України, тому що він просто хоче його вижити звідти. І він каже, що він хороший бюрократ. От. А чому повинен прийти Чумак? Ну, Чумак то, ну, Чумак хай пройде, тому що там потрібно хтось, щоб, в принципі, освятився це. Але і то нас обрали з грубим порушенням процедури. Завжди влада робить такі, закладує міни. Це ще у лютому 16-го року. Я про це писав і говорив. З грубим порушенням процедури. Влада закладує міни, що будуть і дергатися, а в нас там є ще міна у повільної дії. Ми дьорг, і ви бах, і вискочили з цього НАЗК. Да? І я, в принципі, написав, то, що я не піду в орган, який обраний з порушенням процедури. Більше того, нас тоді почали тиснути на нас, а давайте обирати голову. Не можна було в трьох обирати голову. Абсолютно. А нас обирайте голову, запускайте. І причому це піар іде навколо суспільства. Зараз вся ця кампанія вже на порядок вище. Зараз просто-напросто руками одного органу, який керується, топиться вся українська антикорупційна політика. Ну, тобто повністю. Ми бачимо зараз, що є конфлікт між НАЗК і НАБУ. Це не конфлікт між НАЗК, повірте. Це не конфлікт між НАЗК і НАБУ. Це конфлікт між системою олігархів, які сидять в адміністрації президента, в Кабміні, в Верховній Раді, і конфлікт між всім іншим суспільством. Просто НАЗК – це руки і інструмент, яким користується президент, яким користуються його друзі, яким користуються інші, для того, щоб показати, що вся ця система недієва. Або просто-напросто тормозити розвиток цієї системи, да? Щоб просто-напросто ця система не запрацювала так швидко, поки вони, це ж кожен день це мільярд. Розумієте, кожен день це мільярд вимивається, кожен день це сотні мільйонів вимиваються. І кожен день, поки ця система не працює, вони збагачуються на мільйони і мільйони. Ви заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. На днях саме Ганна Соломатіна, екс-глава одного з департаментів Національного агентства з питань запобігання корупції, заявила, що результати перевірки електронних декларацій вони були фальсифіковані, і ось вона була у вас на комітеті і теж це доповідала. Які ваші враження? Чи ви довіряєте, що це так було? Тому що, ну, НАЗК вони спростували, звичайно, сказали, що так, ні, такого не було. У мене зараз є. Зараз до САП, до антикорупційної прокуратури вже подано, наскільки я знаю, ці документи, які в неї є. Але ваші враження взагалі від того, що там було? Розумієте, я в цьому абсолютно переконаний, да? Тому що я знаю, що навіть там і по мені проводилася тричі спеціальна перевірка, про що там писала. Тричі вона проводилася. Хоча спеціальна перевірка не може проводитися більше одного разу. Вона проводиться... Електронної декларації? Ні, це спеціальна перевірка всього того життя. Да? І це ж теж покладається на НАЗК. Зараз проводити при зайнятті посад якихось. Там. А тут мені дали документи, я там бачив, що по одній людині спеціальна перевірка проводилася 5 разів. І там абсолютно різні висновки цих спеціальних перевірок. А щодо декларацій, то да, там в цих документах, яка мені передала, це документи внутрішнього аудиту. Це не документи якісь там перевірки, це документи внутрішнього аудиту. І вони ж підписані конкретними людьми. Вони ж не просто-напросто там Соломатіна їх витягнула з кишені і сказала, от дивіться. Вони ж підписані конкретними людьми, які на конкретних посадах, в тому ж самому НАЗК заходяться, які підтверджують це і прийшли до нас на комітет і це підтверджували. От, там теж було У Соломатіної, як я розумію, в неї є переписка у WhatsApp з співробітниками адміністрації президента Олексія Геращенкова, тобто з Олексієм.
Тобто це доказ того, що все ж таки є вплив адміністрації президента. Такий доказ, це те, що вона, по-перше, назвала прізвище. Це що тут не це є доказом, а доказом є те, що з нею там були ще дві людини, які були присутні при цій розмові. Оце доказ. А переписка в WhatsApp це не доказ, тому що WhatsApp це просто-напросто можуть підтвердити, що дві особи мали інтернет-контакт. Все, але не між собою, а невідомо кому. Тому що ви ж знаєте, що сервера WhatsApp стоять Сполучених Штатів, і для того, щоб зробити це юридичним доказом, треба звернутися туди, для того, щоб WhatsApp дав розшифрований оцю переписку. Я думаю, антикорупційної прокуратури в них є такі засоби, вони можуть цього добитися? Навряд чи, я думаю, що їм дадуть, в принципі, розшифровані документи з американських серверів, американських компаній. Ну, я не впевнений, але я думаю, що це буде важко. Ну, зараз у нас є багато структур, які мають подолати корупцію. Це і НАЗК, це і НАБУ, це і САП. Ні. Не плутайте. От це дуже погано, коли журналісти починають говорити, в нас є дуже багато структур, які повинні подолати корупцію, і путають. У нас всього дві структури, які, в принципі, пов'язані протидіяти корупцію. Це НАБУ і НАЗК, головні структури. У нас є МВС, яке протидіє корупції там. Генпрокуратура. Да, на побутовому. У нас є Генпрокуратура, яка там, але це, скажімо, не їх профільне завдання. Це вони просто-напросто в деяких функціях, вони ще там виконують цю функцію протидії прокуратури. Але головні функції це якраз таки покладається на НАЗК і НАБУ. І причому на НАЗК набагато важливіше, ніж на НАБУ. НАЗК набагато важливіший орган, ніж НАБУ. От щоб люди просто це повинні зрозуміти. Тому що, ну що таке НАБУ? НАБУ просто виявляє вже тих, хто зарвався, тих, хто є злочинцем. А НАЗК визначає правила. НАЗК визначає стандарти, НАЗК визначає процедури антикорупційної діяльності, антикорупційної поведінки. Це набагато важливіше, розумієте? Тому що НАБУ ловить тільки тих людей, які відходять від цих правил, від цих стандартів, від цих процедур. Але НАЗК повинна зробити такими правилами стандарти і процедури, щоб, в принципі, їх не можна було обійти. І тому воно набагато важливіше. НАЗК визначає, проводить фінмоніторинг діяльності високопосадових осіб і стиль їх життя. От розумієте, коли от я розказую вам, я бідний такий, я не в корупції не беру участь, я там такий хороший, а їжджу на Бентлі. То це виграв якось... лотерею. Да, виграв лотерею, три рази підряд. От. Це якось не в'яжеться, і це НАЗК якраз робить. Але НАЗК повинна сказати, а де можуть бути там правильні поведінки, а де неправильна поведінка. НАЗК визначає якраз такі межі конфлікту інтересів. А чи можна бути в парламенті головою комітету і при цьому компанії, які з тобою афільовані, де ти є головним бенефіціарієм, займаються тією ж самою діяльністю, комітет якої ти законодавчого забезпечення, якої ти очолюєш? Це правильно чи неправильно? А в нас таке в Верховній Раді скільки хочеш. А чи можна бути міністром, який відповідає за окрему сферу політики, а його жена в цій же самій сфері політики є самим успішним бізнесменом? А чи можна бути талановита родина? Суддею, да, і тут же займатися, знову ж таки, там навколо тебе купа твоїх людей, які чомусь стали багатими саме тоді, коли ти став суддею. Розумієте? І все це повинно робити НАЗК. Крім того, там воно повинно робити ще і визначати межі діяльності і межі фінансування політичних партій. Порядок фінансування політичних партій. Це дуже, дуже і дуже серйозний орган, який повинен працювати. Чи достатньо там людей, щоб вони цей обсяг інформації змогли взагалі якось переробити? Там же не тільки люди. Там, ну, наприклад, от є є такі цифри. Да? Там 1 400 000 декларацій є в системі на сьогоднішній день. А перевірено 91. Повністю, да? Ой, як неефективно. І нічого не знайдено. Да, нічого не знайдете. Ой, як неефективно. А чому? А це, знову ж таки, спеціально робиться для того, щоб не перевіряти. Тому що це повинно було перевірятися, коли ми задумували НАЗК, і коли ми говорили, як воно перевіряти, повинен бути модуль автоматичної перевірки, який просто-напросто підлаштований, автоматично підлаштований до реєстру декларацій, і він стягує всю інформацію з всіх реєстрів і в автоматичному режимі перевіряє, чи відповідає декларація всій наявності у всіх реєстрів. Так от на сьогоднішній день закон, який дає можливості доступу НАЗК до всіх реєстрів, не прийнятий Верховною Радою.
навіть не хочуть ставити в порядок денний. Що це таке? Для чого? Для того, щоб НЗК було неспроможним і далі це робити. А модуль цей, який не був прийнятий як програмне забезпечення для реєстра. Він тільки зараз прийнятий НЗК, через скільки вже пройшло третій раз поспіль будемо здавати декларацію, а модуль тільки зараз будуть під'єднуватися для того, щоб робити все це в автоматичному режимі. А так людей там, звісно, достатньо. Там недостатньо волі політичної. Там недостатньо політичної волі. Там просто-напросто сидять люди, які виконують чужу волю. Вони просто виконують волю банкової, волю там, я не знаю, волю там частини депутатів, які там є, але не свою. Що стосується НАБУ, чи є зараз НАБУ все ж таки тією надією, яка є в суспільстві, що хтось все ж таки бореться з корупцією? Ну, дивіться, я говорив сьогодні про це і хочу сказати, не треба створювати ідолів і не треба шукати панацей. Да? НАБУ – це не ідол і, скоріше за все, в НАБУ теж є купа проблем. І купа проблем є і молодість цієї НАБУ, да, там що і немає досвіду, і немає розуміння там іноді, немає просто бракує знань, там практики і таке інше. І вони роблять дуже багато помилок. І процесуальних помилок, і організаційних помилок. І це теж може бути використано для того, щоб їх дискредитовувати, розумієте? Тому що ну буває ідеального органу. Він ніколи ні один орган не працює ідеально. Але коли я говорю про НАБУ, я говорю, що, скоріше за все, в адміністрації президента є такий же самий куратор по НАБУ. Я в цьому впевнений. Що як був куратор по НАЗК, такий же самий куратор по НАБУ, такий же самий є куратор там по ГПУ і такий же самий куратор з'явиться по ДБР, який я вчора там призначив. Точно так же. Тому що це практика і стиль українських президентських адміністрацій за 25 років. Вони не можуть без того, щоб когось не курувати. Вони просто без цього жити не можуть, наші президенти, щоб не накласти руки на все. Розумієте? Але НАБУ найменше керовано. Я не кажу, що воно абсолютно незалежне. Ні, такого не буває. Скоріше за все, є і там певні залежності. І залежності від обставин, залежності від можливостей і таке інше. Тобто треба Ситнику було там дружити з Аваковим для того, щоб використовувати іноді можливості МВС. Він дружив. Але в нього не виходить так, щоб дружити хоча б з одним. Тому що всі ці люди – це його потенційні клієнти. А в системі, яка наскрізь корумпована, неможливо закривати очі на одного, а брати іншого. Треба або бити по всім, або закриватися. І тут ситуація така, що як би він не хотів, йому прийдеться бити по всім. От і все. Зараз НАБУ відкрила справу проти генпрокурора Луценка, але це за заявою Рената Кузьміна, тобто екс-замгенпрокурора. Проти НАБУ, проти Артема Ситника теж там є все вже НАБУ справа. відкрила справу, ну, по рішенню суду, до речі, за заявою Кузьміна, відкрила суду про незаконне збагачення Луценка. Хоча там, в принципі, можна було і так відкривати, да? Там, в принципі, подивитися, скільки заробляли, хто як і де, скільки хто був, і відкривати справу. Але тут, ладно, тут питання достатньо дискусійне. От, НАБУ відкрила справу проти Карчак. Те ж саме за незадекларованою автомобіль. От. Корчак відкрила адміністративне провадження проти Ситника, а Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти Ситника за розголошення державної таємниці. Мені кажуть, а що вони не можуть порозумітися? Я кажу, так це ж добре, ви зрозумієте, що це добре, що вони так друг на друга повідкривали. Це значить, що нема кругової поруки. Якщо вони порозуміються, це буде, значить, знову черговий договорнячок, і вони там самі між собою будуть рішати. А це супер просто, що вони один на одного відкривають провадження. Але є бажання сподіватися, що в них залишиться вже час ще й займатися корупціонерами, а не ні, почекайте, тільки один одного. Це ж вчора я взяв довідку, щоб я йшов на інший ефір, взяв довідку подивитися, а скільки справ вже просто-напросто є в НАБУ. Так там, ви знаєте, не так все і погано. Там 533 справи впровадження вже є за рік практично. Вони ж працюють рік, 16-го року, от з грудня 15-го да, року, і от грудень 17-го. З грудня 16-го, да, чи ні, трохи пізніше вони почали робити. 533 справи
впровадження є, і 92 вже справи скеровано до суду. Тобто це не зовсім поганий результат. Якщо ми хочемо сказати, що в принципі люди, які розуміють, що кримінальний процес передбачає 3 місяці мінімум на проведення досудового розслідування і 18 місяців максимум. Тобто, а справи то про корупцію вони не такі прості. Їх треба доводити, збирати, експертизи, факти і таке інше. Тому 18 місяців на проходження справи, наприклад, на Сірова, абсолютно нормальний час. На Заході такі справи йдуть роками. От. Тут так питання от, до суддів, чи будуть ці рішення. Тому вже і не такий поганий результат, да, щоб сказати так. Мені просто-напросто ми там спорили, каже, а от ГУПУ більше справ за цей час проти по корупції. І каже, так ГУПУ база для того, щоб відкривати справи, вся країна 40 мільйонів, а у Ситника база, щоб відкривати клієнтів, всього 20 тисяч, 25 тисяч – це високопосадовців. Вибачте, він зовсім інша клієнтела, клієнтура, вірніше, в цих двох людей і по зовсім по-іншому обставини справи. Тому тут, якщо пропорційно дивитися, то і не так вже і все погано. І в мене останнє питання, в нас одна хвилина. Як ви вважаєте, чи є в Україні зараз при цьому парламенті, при цьому президенту, при цій системі у наших антикорупційних органів перспектива? Перспектива в антикорупційних органів є при будь-яких президентах, парламентах і таке інше, тому що є запит суспільства. Ці президенти уйдуть, ці парламенти пропадуть, ця система згине, тому що вона не конкурентна і вона не може просто розвиватися. А перспектива у цих органів залишиться. Дуже дякую вам. З нами був Віктор Чумак, народний депутат, позафракційний. Дивіться нас на Політека онлайн, на сайті, а також у YouTube. До побачення.